Підходить до завершення капітальний ремонт дорожнього покриття та тротуару по вулиці Захисників України. Для місцевих жителів ця подія схожа на свято, адже ця дорога не ремонтувалась більше 30 років. На даній вулиці взагалі тут було колись асфальтно-бетонне покриття, а колись це саме, мабуть, років 30 тому. Тому прийнято рішення на відновлення асфальтно-бетонного покриття самої проїзної частини і, окрім цього, відновлюється повністю тротуарна частина. І дійсно, на дорожнє покриття по цій вулиці було безліч нарікань. На даний момент підрядником виконані всі основні роботи. Договором передбачено було влаштування більше 7,5 тисяч асфальтобетону та 1400 тротуарної плитки. На даному час виконуються роботи по облаштуванню примикань до сусідніх вулиць. Буде встановлено ще бар'єрне огородження мостове та перильне огородження на самому мосту. Також в кінці останнім етапом буде нанесення дорожньої розмітки та встановлення нових дорожніх знаків. Підрядник на даному об'єкті «Євробудіндустрія», який був відібраний через систему «Прозоро». Біля 12-ї школи було облаштовано ливневу каналізацію більше 300 метрів.